що робити, якщо ти вибрав платний шрифт для логотипа, а клієнт відмовляється його купляти. А серед безкоштовних приведених варіантів йому нічого не подобається. Ну, дивіться, це досить широка проблема багатьох дизайнерів, особливо початківців, тому що вони при першому спілкуванні з клієнтом не попереджають, що шрифти можуть бути платними і не пояснюють, а для чого взагалі купляти шрифти. І, звісно, вони стикаються з такою проблемою, що клієнт просто не розуміє і каже, я не хочу цього робити, тобто як додаткову плату робити. Але ваша головна задача – це попередити клієнта, що якщо він не буде купляти шрифт, звісно, це приведе до певних проблем з ліцензією. Тому ваша задача – попередили, пояснили клієнту, якщо він не хоче купляти, то просто створюєте логотип з тим шрифтом, переводите у векторі і передаєте клієнту. В принципі, тут нічого складного.